Два тижні безкоштовного і якісного дозвілля для дітей організували з червня у Арніці у Нижніх Воротах. Родини військовослужбовців наразі у пріоритеті, адже завдяки їм можемо у відносно мирному Закарпатті жити. У програмі не тільки відпочинок і дозвілля, а також цікаві зустрічі, екскурсії, майстер-класи. Складаємо таку програму, яка відповідає певним напрямам. Це, перш за все, інтелектуальний напрям, пізнавальний напрям, який збагачує їхні знання, який розширює межі їхнього пізнання, який дає можливості, перспективі і обрати ту чи іншу професію, тому що проводяться дуже цікаві майстер-класи. Крім того, це є краєзнавчий напрям. Це напрям, який дає можливість поглибити знання про рідний край. Дуже багато дітей, навіть спілкуючись ми з ними, вони не виходили з своєї домівки, не виходили з свого місця. Пандемія, війна даються в знаки, каже Мар'яна Марусинець. Тому важливе відновлення психічного і ментального здоров'я. Про це також подбали фахівці. Посприяли якісному дозвіллю, харчуванню, здоровому способу життя і громадські організації. Організували цього року і психологічну таку реабілітацію, тому що ми бачимо, що дітям вона потрібна. Два роки ковіду, вже більше як півроку, півтори року війна, дається в знаки на процес спілкування, на процес такого комунікації, взаємодії. Діти дуже одноосібно себе ведуть. І саме такі зустрічі з психологами, розмова з психологами один на один, дає можливість їм вийти з того стану самотності і більше за все включитися в такий колективний спосіб життя, командний спосіб життя. І ми це бачимо і відчуваємо, що це особливо зараз потрібно. Не тільки діти захисників, а й малеча з деокупованих територій та зони бойових дій мають можливість відпочити на Закарпатті, а також за кордоном, зокрема у Румунії, Угорщині, Чехії та Словаччині. Запоріжжя – це Херсонська область, це Дніпро. Перший день, коли відбулися ці жахливі події в Херсоні, ми 150 дітей забрали в Закарпатті і надали їм прихисток, надали можливість їм відпочити тут. Станом на сьогодні більше як 600 дітей вже перебувають і перебували за кордоном. Крім того, в нас, знову ж таки, ми запросили наших колег із Херсона, і вони сьогодні в нашому закладі є в місті Хусті, і з задоволенням уже другий тиждень відпочивають. Ми так само організовуємо для них цікаву програму і оздоровчого характеру, і програма, яка пов'язана із знанням Закарпаття. Також на Закарпатті діють літні табори, елітні предметні школи та університет. Зараз, наприклад, активно працює літня школа в місті Берегові з математики. І це дає так само можливість дітям організовувати себе, працювати не тільки над відпочинком, але і працювати над тими прогалинами, які вони мають з предмету математики. От в серпні місяці, десь середини, розпочинає роботу в Хусті така літня предметна школа з української мови, літератури, з англійської мови предметна школа, так, яка дає можливість бачити ці розриви, які є в освітньому процесі. Відпочинок – це важливий етап напередодні початку навчального року. Загалом з 1 червня до 1 вересня 2,5 тисячі дітей будуть охоплені літнім оздоровленням на Закарпатті. Долучаються активно до його організації закордонні партнери.